І відчули різкий запах салону. Просто мені напрямку. Іде чувак. Поліціянти завжди приїжджають і п'яних відпускають, так? Любий мужчина, чесно, має право випити. Він мені говорить, що я православний чоловік. Статті 130. Ви всі улыбаєтесь, так само як ви. Михайлович, звідти зразу. Що таке? Що я позвав? Нічого не шукаю, мені треба було поїсти. Понятно, що я хлопець, блядь, оп. Що ти плачеш? Що ти плачеш? Все нормально. Надійшов виклик, сімейна сварка. Прибули на місце, скажімо, події. Встановили, що дружина, яка перебуває в громадському шлюбі, поскаржилася на свого чоловіка, що він прийшов у нетверезому стані. Це ні. Можна сказати, що співмешканець, але першого чи другого листопада... Не розписані? Ні, ми офіційно не розписані. Я є власниця, тут прописана дитина, але дитина носить його прізвище. І виходить, що він каже, у нього єдиний аргумент, я до нього така-сяка пересіка, а дитина для нього такий гості. Все, я ж упаду. Він прийшов додому, було пів години, сказав, що якої біди ти п'яний, сів там мовчить. Получив пан Мурдіїв від мене, я йому кажу, іди звідси по-доброму, бо я знаю, що це в нас спокійно не буде. Іди звідси. Потім суть тут діла, його приймає, що добре знайде, так, ну, можна сказати, він гуморді. Але ж він напився, хліба додому не приніс, памбаться дитині, я казала, що принеси. Я десь там льохи уставив, це десь у сусідству тут хлопець живе. Як де памперси? Що? Як вас звати? Перзник. Це не поліції запитує, то ясно. Петро, а ви тут проживаєте постійно? Дивіться, у нас просто була тут наша дільничка, але коли він отакий, то лучше я буду сама. Просто я вже кажу, я... Блядь, купи ті памперси. Є ті памперси, завтра вони будуть. Може... Треба сьогодні. Вже. Сьогодні? Петро, треба сьогодні. Треба до Льохи подзвонити, якщо вони в нього, то він принесе. Ну. Та подзвоню, телефон мене сів. Ну. Дайте мені оте от по шиї ще два рази, щоб я оце заслужив. Короче, дайте я вийду, блядь. Чекай, давай я коридор вийду, я ж нікуди не хочу вийти, я хочу коридор вийти, я вислухав вже багато що. Питали дану громадянинку, відібрали заяву та пояснення. Просто мені напрямок, мої сили, я сижу, плачу тут, мовить, чого ти плачеш, все нормально, я дивлюся на нього, то мені противно, вибачте, від нього фікалії випадяю, в тому плані, що він просто, я йому пояснюю, як людині, логічно подумай, коли ти п'єш день, через два, там, алкоголь з організму не виходить. От він зараз прийдів з підні, близько прийдів, то не фу гармо, муняй, ходить, вітається. Кажу, Петя, це не від мене, кажу, це від тебе. Так, що заяву через те, що він буде скопіти на нього і вулиця. Скажіть, будь ласка, хочете, щоб він себе приходить? Так, щоб він не приходив. Я приходив. Тихенько, Петро. Я йому казала, що до дитини ти можеш приходити, коли ти забажаєш, тільки щоб ти був скорежний останній і не пізніше 8 години. Бо зараз тут 10 годин, вона от пізно лягає спати. Дільнична знає, він підписується, я такий-то, я зобов'язаний звідси виселитись. Вона виходить, каже... Дивіться, то я так розумію, вже скільки разів приїжджав? Сюди вже я другий раз приїжджаю. Даного громадянина зараз доставимо в Луцький ВОНД на усвідування. І в Луцький випад для вияснення обставин по суті. Вибач мене. Я можу наплачу від того, що у вас біля спорага? Ні. Я сижу, в мене нюх настільки гостро, що я чую все за 3 кілометри. А він прийшов у тому сидить, кажу, ну воняй, я його чую. Ну, в нього дитина, в нього дитина. Що? Чого ви п'яний приходите? До дитини маленької. Його дитина, все, це ж його аргумент самий весомий. Ви чули себе запах чи ні? Чув. Дивіться, якщо ви не прописані, ви не є власником даної квартири, є вона власником. Я ж не кажу, що я є власником. Дивіться, в подальшому, ви офіційно не розписані, так? Ні. Не розписані. Якщо вона не хоче, щоб ви приходили до неї і проживали разом з нею, значить, згідно закону, якщо в мене є згідно закону, дитина є згідно закону того самого. Дитина рідна, моя дитина. Типу, я можу її згідно виховувати? Звертайтеся сюди. Права ще поки на дитини і так далі, розумієте? На дитину. Але якщо вона не хоче, щоб ви там проживали, давайте, значить ви там не будете проживати. Ми звернемося для судового порядку, типу, і це буде вирішувати ці питання. Любий мужчина, чесно, має право випити. То свято, то не свято. Кось але в межах розумного. А що, вам ніхто не я п'яний перед вами, я що, матюкаюся з ким, ну, якісь ругаються. А що, з чого виник конфлікт тоді? В неї? Ну, в вас. Я ж до вас не матюкаюся, в очі не скачу. До чого? Ну, то виходить, не в мене конфлікт.
не конфлікт получається. Ну, получай, ну, самі подумайте. А чого? А чого? Ну, це не від мене залежить, а від людини. Я запитав, від чого конфлікт? Від чого? Тому що у них такий характер поганий. Знаєте, кожен може бути винуватий в моїй ситуації. Кожен може бути винуватий в моїй ситуації. Бо, типа, блін, я такий, блін, прийшов, ви прийшли, допустимо, до хати. Памперси свої, мої, блін, ну, тобто дитячі. Дитячі памперси, типу, я лишив друга. Ну, як лишив друга, по необережності. Типу, вони лишилися там. По необережності. Я казав, він, Льоша, забереш, він, типу, туди-сюди, типу, блін, передаєш мені. Він завтикав, типу, передати їх мені, типу, вони в нього лишилися. Розумієте це? І що, з цього почався? І з цього прийшов я до хати, типу, каже, а де вони? А де вони? Типа їх типа немає, і того немає, ну типа получився винуватий. Даний транспортний засіб був зупинений у зв'язку з тим, що ми їхали йому на зустріч, він з нами розминувся, помітив, що не підсвічується задній покажчик номеру. Після чого він здійснив порушення правил дорожнього руху, а саме здійснив проїзд під знак 321, проїзд заборонено. Відповідно, відреагували, зупинили транспортний засіб, водій вийшов і відчули різкий запах салону. Ну, 60. Бач, харша. Норма перевищена. 0,65. Перевищена. Ви перебуваєте на стані алкогольного сп'яніння, на вас буде складати протокол за частиною 0,65. Першою статті 130. Ну, і вірогідно, думали, що, можливо, перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Про що засвідчує тест на стан алкогольного сп'яніння, водій походив на місці, тест виявився позитивним. Оформляємо матеріали, оформляємо на місці, будемо видавати тимчасовий дозвіл. Будемо транспортний засіб передавати два рази в годі. Вибачте, і що? І поліціянти завжди приїжджають і п'яних відпускають, ну, так? Що? Один раз був зупинили буса і все. Ви розумієте, а ви якщо були, ви не захочете туди, щось змінити в Україні? А, ні, я просто особисто. Була перехожа. І все. Я набрала, поверталася з нічного клубу і їхала додому. І все побачила, що просто п'яна компанія стала в бабусі. Я можна знати, коли, який час. Чому ви не викликали поліцію? Я не так, що водій п'яний. І поліція? Вони приїхали. Ви так само живете в цьому місці, вони ваші і наші. Я просто переживаю. Це не ваші, не наші. Це наші, вони наші, вони нас переживають. А ви байдужі, ви знали судомо, що ваш водій випивши. Піднімаюся я з дружиною, з двома своїми діточками і дивлюся, яка ситуація стається в мене. Ситуація, яка стається. Іде чувак, неадекватний, з двома пакетами, вниз. Я його затримую і кажу, звідки ти йдеш? А ви не з Луцька? А каже дядько, що ви щось його вдарили. Якого дядька? А отой, що через стінку. Який? Ну, оцей, з яким ви сварили, чи він з вами сварився. Я його вдарив? Ну, так каже. Ну, то хай сюди прийде і він хай такі слова скаже, що його вдарив. А в чому я суть цирки... конфлікта? Що, я в цирки сиджу, я зовсім, не бився. Перед тим, як в мене були проблеми, бо мене грабили. Мене, мого сусіда, одного і другого. Я відпочивав, приїхав і всю хату перевернули, дуже багато грошей вкрали, дуже багато все забрали. Нічого не знайшлося. Ніхто навіть не перезвонив. На фейсбуках пишуть, що все добре, все класно, всіх знайшли. Там знайшли, блін, стільки золота, там знайшли стільки, там знайшли стільки. А то що, за мене ніхто, не разу, навіть, ну, кому я треба? Він якраз заходить, я якраз вже виходив, бачу, що вже ніхто сказав, що ну, бояться чи як. Я вже хотів виходити, і тут він заходить із жінкою. Жінка почала його просити, що він виходить, він почав себе. Я його тримаю, він мені говорить, що я православний чоловік. І хожу, прошу. Приписаний, каже, біля Почаєва і все. Я його заламав і визиваю нашу поліцію. А він вас вдарив? Да. Я його не бив. А ви що, що ви там шукали? Що? Ну що ви там в під'їзді щось шукали? Там, я нічого не шукаю, мені треба було поїсти, да і все. Наша поліція що робить?
перший момент говорить ваша фамілія і куди приїхати. Її не цікавить, чи мене хтось б'є, чи мене не б'є, чи якось заламав. Все нормально. Все добре, зараз приїдемо, все, хто, що, до чого. Понятно, що я хлопець, блядь, оп, тримаю його, блядь, хочете вирішити. А чого ви його запідозрили? Да? Ну, типу, 12-12 чи пів першої ходити з баулами і стукати по дверях, коли мої сусіди теж говорять, що стукав, і просити, як він просив допомогти церкві, ну, розумієте, це... Я зайшов, як сказано в Євангелії, що хто прийняв во ім'я моє, не його прийняв самого Господа. Якщо йому во ім'я Христа дасте стакан води, іменно попити, то ви теряєте награди. От, а поскільки... В квартиру ходили когось просити їсти. А оскільки іменно я нікого ще не крав, нікого, я не курю, не п'ю, а зараз піст, ну я ж не піду в бар. От враг і скрушив дьявол через нього. В коваль мені треба. В коваль треба? Так. По справах? Так, по справах. Так. Дохідна справа. І ви сьогодні десь тут мали ніч перебути? Мені не треба було перебути, мені тільки треба було взяти поїсти. А потім їхати далі. Він хотів у мене щось там втікти. Ага. Хто там від мене втіче? Ага. Ну, от і все. Оскільки я раз поїв, а маршрутка аж утром. От і за цього я і просився, щоб поїсти. А що ж, якщо іменно людина випише, от і починає. Поліція приїхала одна, постояла, закрутили, друга приїхала. Тільки я перше поліцію приїхав, ніж поліція його привезла. От і всі питання. Я його тримав 15 хвилин, поки наша поліція приїхав. Ви трошки не задоволені тим, що нашою ви їхали? Поліцією я не задоволений. Взагалі не задоволений. Мені подобається, як вони їздять по... Я водій, вони їздять, все там, контролюю рух, все. Ну так, як вони приїхали, коли я дзвоню, що є, ну, дійсно ситуація, коли я затримав, блін, в 12 годин чи в час ночі людину, яка ходить з багулами, я йому кажу, покажи, а в нього там в пакетах нема нічого. Чого ти ходиш і просиш все? Наша поліція мене питає фамілії і куди їхати, і потім через 10 хвилин перезвонює, то яка в нас поліція? Стояв з порушенням правил дорожнього руху і потім під час руху не вв'якнув ближнє світло фар. Зупинили. Почули різкий запах алкоголю. Так, да, я в нього ознаки сп'яніння, різкий запах алкоголю, спорожнений рота, нечітка мова, тремтіння пальців рук, а також людина на питання, чи вживав, невнятно говорила і видно, що при проходженні на тест драйвер на місці тест показав 1,74, що є, що перевищає майже 9 разів допустимо норму. Має бути тверезий водій, який візьме на себе зобов'язання, що ви не будете сідати на кермо. Михайлович, згідні з результатом. Згідні, що вживали, так? Визнаєте. Так. Я просто її поставлю і піду пішки вдома. А де нам гарантія того, що ви потім не повернетеся і не сядете знову почали? Буде складено за частиною першої статті 130 протокол, а далі суд вирішить. Що з таким напевно? Тут його ви лишите, а через годину захочете його забрати. Ні. Чи через дві, чи через п'ять. Михайлович, ось тут, будь ласка, підпис, що ви згідні з результатом згоден, ваш підпис. Я Сергій Іванович Герасимчук. Служив в конвої внутрішніх військ 2007-2008 рік. Дай сьогодні відпочиває. Я ще пану чути відійду. Дуже добре, чути, так. Не утримуйте, ви не коментуєте. Коментуйте, будь ласка, я журналіст. Так. Журналіст. Не важливо. Я вам дякую чесно. Не важливо. В зв'язку з тим, що оці хлопці, будь ласка, коваль, можна? Да. Оці хлопці, ми тих що ламали. Ну я, вибачте, хрен що докажу. В лапках.
А чого ламав? Ви всі улибаєтесь так само, як ви. Дякую вам всім, дякую. Геройці, що? А що, не єдь, що? А чого ти хлопці ламав? А що ні? А чому ти такий? Ти буваєшся, ви нормально по-людськи. А чого не питаєш? Ти буваєшся, ви нормально. А що таке? А що ти питаєш? Розстав руку, ти йдіть, власне. Розстав руку, блин. Можна покоментувати. Потім не давайте, що ми можемо. Що ти говориш? А я буваєшся, ви нормально по-людськи. А я хочу поговорити з громадянином України. Має право чи ні? Має право. Буваєшся, ви нормально по-людськи. Братан, мого брата нахуй ламали сюди, сучка постійні, блядь. Я би твого брата ламав, ти стояв би з ним. Ну ламали. Ні, я не стояв би з ним. Знаєш, брат? Ні, я його бачив прекрасно, що ти мені сказав, брат? Брате, я сказав, брат, ну, який був. Чуєш? Я так сказав, брат. Ти їм доказуєш? Ти їм доказуєш? Їм, я там роботу, я знаю, що ти стояв. Ти їм доказуєш? Так, розказуй. Чому? Для чого? Для чого? Для чого ти їм розказуєш? Ти розказуй там, що твого брата було мало, і там, де, ну, куди потрібно. Дім, я сюди. Дім, чому? Чому я їм доказую? Мене ще не забрали. Ти зараз поїш себе не гарно. Чому ти б зараз забрали? А чому мене не забрали? Хоча приблю. Чому не забрали? Куди тобі? Я правий. Ми тебе пов'язуємо з фігом. Мене ламали кушні мені. Чому не забрали? Скажи, чому? Ти зараз перечиш поліції, і ти хочеш забрати. Я не хочу перечити. Я не хочу перечити ні закону України, ні поліції, ні закону України громадянам. Ми є одиниця, яка захищає нас. Оця раз, два, три. Оця раз, два, три одиниця нас захищає. А чому вони мене ламають? Скажи мені. Чекай, оця раз, два, три одиниця нас захищає, а ти до неї дойобуєшся. Ні, я їх поважаю, та все служив, я не знаю тему. Вибачай, я говорю. Чому мене пов'язує моя поліція, якій я довіряю? Мене, вибачте, мене висловлює. Ти мене нічого не пов'язує.